Горбачов бачив останній шанс берегти СРСР у підписанні нового союзного договору, що надав би республікам більше автономії, але втримав їх у межах Союзу. Наляканий наростаючими рухами за незалежність, він погодився на пропозицію консервативних прикильних і в сильної руки згорнути демократичні свободи, щоб зупинити відцентрові тенденції. Гайки спробували прикрутити. Проте в Україні консерватори наштовхнулися на несподіваний опір. У жовтні 1990 року в Києві на нинішньому майдані Незалежності розпочалася так звана революція на граніті. На протест вийшли студенти, частина з них розпочала голодування. Серед іншого, вони вимагали відставки голови радянського уряду та виходу України з переговорів щодо нового союзного договору. Студентів підтримала демократична громадськість та Леонід Кравчук, що дозволило революції на граніті завершитися успішно. Більшість вимог студентів виконали. Проте Горбачов не покладав надій на новий союзний договір. У березні 1991 року провели всесоюзний референдум за збереження СРСР. Основним питанням було. Чи вважаєте ви за необхідне збереження СРСР як оновленої Федерації рівноправних суверенних республік, в якій повною мірою гарантуватимуться права і свободи людини будь-якої національності? Балтійські республіки Грузія, Вірменія та Молдова не проводили референдуму. В Україні проштовхнули ще одне запитання: чи згодні ви з тим, що Україна має бути в складі Союзу радянських суверенних держав на засадах Декларації про державний суверенітет України? По факту, вони суперечили одне одному. Хоча це нікого не змусило сумніватися, приблизно 70% учасників РСР проголосували за збереження СРСР. Водночас трохи більше 80% громадян ствердно відповіли на запитання про суверенітет. Референдум не дав необхідної підтримки Горбачову. Він вирішив залучити міжнародну підтримку. 1 серпня 91 року у Верховній Раді РСР виступив президент США Джордж буш старший. Він намагався переконати українських парламентарів залишитися в складі СРСР. Промова отримала назву Котлета по-Київськи. США боялися втратити надійного союзника в особі Горбачова, а також наслідків розпаду СРСР. Враховуючи наявність ядерної зброї у кількох республіках, зокрема і в Україні, вони були непередбачуваними. На початку року Горбачову не вдалося продушити рух за незалежність у країнах Балтії. Він уклав угоду з лідерами Росії Борисом Єльцним та Казахстаном Нурсултаном Назарбаєвим. Вирішальною була позиція України. Леонід Кравчук схилявся до Союзу, але на власних умовах. Позиція США укріпила позицію комуністичної більшості та викликала розчарування у демократичної меншості. Угода була за крок до підписання. Уже через місяць увесь розклад сил змінить одна подія. Як і в вересні минулого року, консерватори спробували все взяти у свої руки та не допустити підписання союзного договору, що призвів би до розпаду СРСР та втрати монополії на владу КПРС, як вони вважали. У середині серпня вони посадили під домашній арешт Горбачова, коли той перебував на дачі в Криму. 19 серпня у Москві створили Державний комітет з надзвичайного стану ДКНС, який оголосив проведення надзвичайного стану в усьому СРСР. На протистоянні зі змовниками у Москві Борис Єльцин вивів на вулицю людей. Розпочалися сутички між армією та протестувальниками. В Україні Верховна Рада зайняла вичікувальну позицію, не виконувала наказів, але й не організовувала протидії. В результаті спроба захоплення влади змовниками провалилася, і ця подія увійшла в історію як серпневий путч. Лише коли результати протистояння стали відомими, українська компартійна верхівка наважилася на рішення. 24 серпня 1991 року на позачерговому засіданні Верховної Ради РСР прийняли акт проголошення Державної незалежності України, виходячи зі смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною у зв'язку з державним переворотом в СРСР 19 серпня 1991 року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні. Виходячи з права на самовизначення, передбаченого статутом ООН та іншими міжнародно-правовими документами, здійснюючи декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України. Віднині на території України мають чинність виключно Конституція і закони України. Цей акт набирає чинності з моменту його схвалення. Текст акту написав і проголосив Левко Лук'яненко. Результати голосування були здивуванням для усіх. 346 депутатів проголосували за, лише 5 утрималися і двоє проти. Зал вибухнув оплесками. До Верховної Ради внесли синьо-жовтий прапор. 1 грудня 1991 року акт проголошення державної незалежності під час референдуму підтримали 90,3 населення. На голосування прийшло 84% виборців. Разом з референдумом відбулися вибори президента, на яких певнену перемогу з результатом 62% здобув Леонід Кравчук. Далі за ним розташувалися лідери демократичного руху В'ячеслав Черновіл та Левко Лук'яненко. Пригломшливі результати референдуму не залишали жодних аргументів у противників незалежності і забивали цвяху домовину Радянського Союзу. Уже наступного дня Україну визнали Канада та Польща, а до кінця січня 92-го року 91 держава. Українські комуністи, представники націонал-демократичного руху та українське суспільство в цілому зуміли об'єднатися, щоб покінчити з Радянським Союзом. Їхній вибір став ключовим для долі СРСР. 8 грудня в Біловеській пущі, що в Білорусі, лідер України Леонід Кравчук, Росії Борис Єльцин та Білорусі Станіслав Шушкевич підписали угоду про утворення нового міжнародного об'єднання Співдружності Незалежних Держав СНД. 25 січня 91-го року Михайло Горбачов склав повноваження. Наступного дня факт припинення існування радянського союзу констатували остаточно. Радянський Союз рівно рік не дотягнув до свого 70-ліття і залишив молодим незалежним республікам важкий неоднозначний спадок. Україна вступала у довгоочікуваний, але від того не менш складний період державотворення.